До другого туру виборів менше 2 тижнів. У фінальній битві зійдуться чинний очільник Борис Філатов і його давній опонент Загід Краснов. Боротьба за посаду міського голови Дніпра стає все запеклішою. Соціальні мережі заполонила чорна реклама, проплачена бюджетним коштом. Стара влада не гидує використовувати найбрудніші засоби. Другий тур перегонів призначений на 22 листопада. Очільником Дніпра стане або Борис Філатов, або Загід Краснов. Справжню медіавійну розгорнув проти лідера громадської сили його конкурент. Про це Загід Краснов заявляє публічно. На власній сторінці у соцмережі Загід Краснов каже, проти нього готують чергову медіа-атаку. У штабі мого опонента задумали зняти про мене кіно. Там вже не знають, як облити мене брудом, тому вирішили пограти у Голлівуд. Задум простий. Вони знімають інтерв'ю з міліціонером, де він розповідає про мене усілякі видумані страшилки. Щоб у вас волосся встало дибки. Стара камера потрібна для достовірності. Переконати вас, що це відео записане у 90-х, а вони випадково знайшли його в якомусь архіві. Трюк старий та примітивний, як і всі методи, які використовують проти мене технологи мого опонента. Бо вони впевнені, що вас легко підманути. Політичний експерт Денис Гороховський впевнений, брудні технології, які використовують проти Загіда Краснова, аргумент на користь невпевненості чинного очільника у своїх силах і перемозі. Лідер громадської сили – сильний конкурент для Філатова, на відміну від інших, каже політолог. І змагатися з Красновим, чесно, опонент не хоче. Вілкул був би найудобніший кандидат, він дозволяє ідеально розділити електорат по політичним пристрастиям. І вместо питань о том, що робилось в місті за останні 5 років, що планується робити, вся риторика звелась би к вопросам языка, к вопросам политических пристрастий, к вопросу там юг, север, юг, запад, восток и так далее. У Філатова немає такої великої підтримки, про яку так гаряче розповідають його підлеглі. Явка виборців була дуже низькою, а махінації з цифрами цілком ймовірні, вважає блогер Сергій Черкаський. Якщо ж розібратися чітко в цифрах, то ми побачимо, що його підтримка складає 10% від общого населення в місті Дніпрі, яке могло б проголосувати. А з цих 10% ми не знаємо, скільки там адміністративного ресурсу, скільки там проплачених людей, сеток і так далі, тому подобне. Тому ніякої високої підтримки Філатова ми говорити зараз не можемо. Тож 22 листопада другий тур перегонів. І від голосу кожного виборця залежить, яким буде Дніпро у найближчі 5 років. Вікторія Галка, Максим Бодорченко, новини на Д1.